Де люди беруть сили і що їх мотивує? Слухай новий подкаст «Мотивація» на радіо Сі4. Всім привіт! В ефірі подкаст «Мотивація». За мікрофоном Михайло Поп'юк. У мене поряд, я би сказав, трушний український відомий співак Ярослав Карпук. Як так? Всім добрий день! Ярослав, скажи, як тобі? Я знаю, що Чернівці відгриміли прекрасним концертом. Як тобі, як твої відчуття взагалі? Як себе почуваєш? Прекрасно. Просто прекрасно. Чуєте, який мій голос. Дуже кльовий концерт, дуже зарядився, зарядив людей. Надіюсь, всі зарядились хорошою енергією, емоцією від нас. Так що все чітко. Я знаю, що у тебе багато концертів взагалі. Як ти відновлюєш свій голос? Є якісь в тебе, до прикладу, лайфхаки або, до прикладу, як швидко ти це робиш? Немає лайфхаків. Ти столкача іменно так? Ліки, якісь чаї, всякі пакетики. Зараз просто замітив, що голос став такий чуть-чуть крепший. Він може більше витримати. Шліфується вже просто часом. То так, то немає ніяких лайфхаків. Просто треба розуміти це і берегти його. Слухай, я знаю, що ти вже був на дуже багатьох інтерв'ю і на радіо, і це вже для тебе якась буденність. І я точно знаю, що тобі не треба задавати банальні питання. Я підготовився. Да. Слово «як так», «чому як так» не буде звучати, тому це вже трошечки тригерить. Але скажи, хотілося б тебе запитати, от як би ти описав свою творчість взагалі одним словом? Моє життя? Да, оце. Напевно, так. А чому? Або ж там щирість. Бо це моє життя, я от живу музикою. Завжди я був з нею, і вона була зі мною, вона мене вела десь, коли треба було. Та й все. Ну, це просто я живу творчістю, живу своїми піснями. Прекрасно. Скажи, будь ласка, якщо говорити про те, що ти багато чого переживаєш, от якщо брати Ярослава, які би ти топ-3 речі ніколи би не повторив? Це питання, звісно, я не Гордон, але нормально. Які топ-3 речі я би ніколи не повторив? Так, от що тебе бувають такі моменти, ти згадуєш і такий, блін, я би це не повторив, або я би це не зробив? Я так прям не скажу. Дуже багато чого є в мене в анотації, чого я записую. Мене є така. А ти записуєш? Не папка мої профтехи. Дословно. Я їх сказав. І да, там багато є різних таких вен, які мені не подобаються в собі. Просто мені здається, ну я зараз 3 точно не назву, так сходу, але просто здається мені, що треба помічати. Ми всі з вами не ідеальні, але треба помічати в собі якісь такі мінуси, скажімо так, в собі, бути самим критичним до себе і виписувати їх, і з ними просто їх виправляти. І все. А якась одна є, яка ти за собою навіть не назву нічого. Нічого не буває такого, та? Окей, скажи, будь ласка, ти ж музикант? Є таке, знаєш, десь трошки. Десь було, десь там. Ти багато експериментуєш. Я знаю, що для музиканта важливо якісь доповнювати, якісь нові речі. Є в тебе таке, чого ти боїшся? Або ти такий, я до цього ще не дійшов, або от хочу пробувати, але ще поки ще трошечки боюсь. Є таке в тебе в творчості? Що прям боюсь, напевно, немає. Просто я розумію, що рости є дуже далеко куди, там в плані концертів, в плані там якості, в плані там аудиторії і так далі, площадок. Так що дуже далеко є куди ще рости. А що прям боюся? Ні, я просто розумію, що я ж не можу зараз робити якийсь метал-альбом. Бо він, ну я ж не металіст, і це не зрозуміється. Ну, поекспериментувати можна, але десь плюс-мінус свої стихії, або чуть-чуть, ну, я не можу сказати, що та я рокер вообще по житті тут. Я думаю, це буде ну неправильно. Тому я за експерименти, але такі в міру. Ну, якщо, до прикладу, рейв десь на концерті гітару дали, то можеш її десь гаратнути. Конечно. А, ну це все нормально. Скажи, будь ласка, аудиторія широка в тебе, дуже багато. І подобається, що я дивився твоє інтерв'ю, що спочатку це в більшості цільова аудиторія якісь дівчатка, да? Більш 60% ти казав дівчатка, 40 десь чоловіків. Да, зараз да. Яка в тебе тенденція? Така сама. А цільова аудиторія по віку збільшується, типу, десь ходять? По-моєму, так, по-моєму, збільшується. Ну, просто зараз дуже натяжка ситуація в країні і дуже неясно, як воно все. От ми були в турі за кордоном, там зовсім не те, що тут, в нас, так? По концертах. Як взагалі це відчувається, типу? Дуже інший вайб, дуже інший якийсь настрій. Я це дуже зразу відчуваю, прям дуже. Тут ну, вони, не кажу, там погано, воно якось по-своєму просто, воно просто інше, от, я це дуже замітив. А аудиторія дуже різна, бо там в якійсь частині України дуже багато дітей на концерті, а прям немає старших людей, от прям немає. А в якійсь частині України, от, ще немає дітей, просто люди там 35+, і там, або молодняк 20 років. І так нормально? Да, да. Ну, не здається, чому так, я не розумію. От, просто різні території, різні ситуації. Зараз у нас в країні. От. А за кордоном взагалі майже не було дітей. Ну, дітей це там до років 14. Там за кордоном тупо 20, 30, 40, 50+. Ого. А є то таке відчуття, коли ти от приїхаєш за кордон, за комендантської години нема, оцих всіх. Це дуже дивно. І ти, тебе, типу... Це дуже дивно, насправді, так. Да. Ми прям, як почули, якийсь літак летить, що, ми зразу
зразу щось летить, і ти вже зразу реагуєш. Ярик, я можу так називати, в принципі. Да. Що тобі найбільше подобається у твоїх слухачах? Моїх слухачах? Так. Нічого собі. Коли я бачу зворотній зв'язок, коли я бачу якийсь фідбек, коли я бачу, ну, наприклад, на концертах, коли є, я вже сьогодні раз казав, мені не треба нічого дарити, лучший мій подарок – це ви. Це просто ваша зарядженість і на концертах. Це лучший подарок. 100% правда, адже коли на концерті тобі принесли купу подарків, але співають, і ти відчуваєш оцю дистанцію між людьми. Це, мені здається, найгірший концерт, який міг би бути. От якщо б у тебе була можливість, а мені здається, вона є, і протягом часу твого розвитку точно вона буде. Якщо б у тебе була можливість, от такого взяти будь-який час і записати фіт з найвідомішим співаком для тебе, і хто б це був? Якщо з українських, то хотів би з Володимиром Івасюком, напевно. А якщо з зарубіжних, то не знаю. Дуже збагатьох з ким хотів би. Хотів би з Дрейком. З Дрейком? Трек. Можливо, на українські приклади. Фредді Меркюрі хотів би, напевно, зробити. Івасюк, Фредді Меркюрі і Дрейк. Ти бачив Богемську рапсодію? Це... Так, звісно, бачив. Мені здається, отакий би було б класно, я б бачив вас двох на сцені, де ви... Е-о! Це було, це було б дуже круто. І Васюк, ну прикольно. А ти ж деколи ти ж починав творчість з того, що з кавери, да? І Васюка да, також? Не співав ніколи. Не співав. Ну, ми просто в компаніях, звісно, співали «Червону руту», але щоб прям я співав десь там на YouTube відоси, якісь кавери і Васюка не було. Ну, мені здається, чогось що... в той час, коли я починав, це там 2020 рік, якось не було такого, що прям я ну, ми майже не співали українських пісень, на жаль. Дуже, їх було, дуже їх було мало. Ну, мені здається, що ти дійдеш до цього. Може, якийсь штучний інтелект, прикинь, з Васюком їх записати. Цікаво, до речі, прикинь. Не подумали. Ну, це було дуже прикольно. Скажи мені, будь ласка, ти, я знаю, що зараз у тебе тури і час якби обмежений, і багато задавали тобі питань, кого ти слухаєш. А я би тобі задав трошки інше питання. Як ти вважаєш, у тебе є туса твоїх артистів, друзів, з якими ти кінтуєш. Як ти вважаєш, хто є недооціненним українськими слухачами, на якого би ти такий, вам варто це послухати, а ви ще поки це, можливо, не чули, а воно дуже круте? Голубенко, напевно. Голубенко? Нічка. Ну, думаю, вже дуже багато людей чули Дові, але хто не чув, обов'язково послухайте. Також мій товариш, який дуже кльово робить музику, прям мені дуже по душі. Та дуже Аркуш, ви чули взагалі? Знаєте такого чоловіка? Ні, Аркуш не чув. Як він співає, у нього дуже красивий голос. На жаль, він не робить багато пісень, у нього дуже красивий голос. Якось так. Тоді підсумовуємо Дові. Аркуш, Нічка. Голубенко. Все, запам'ятали, послухали і трошечки включилися, і розвиваємося. Скажи, будь ласка, тур великий, вже повторююсь, у тебе безліч місць, я не знаю, як ти стягуєш, але в цілому... Я сам не знаю. Скажи, будь ласка, яку смішну історію, яка сталася на концерті, який ти таки згадуєш? Ну, це було рознос, це прям було... Та кожного концерту куча смішних історій. Давай, було щось чернець? На фрістайлі. Та вчора, ні, ну такого прям ультрасмішного не було. Басіст наш впав просто на самій романтичній пісні, на самому невзривному моменті просто впав на спину. І як ви зривали такі? Я це познав після концерту тієї. Не знаю, була у нас така історія, що я падав з сцени прям на людей. Було, прям з розгону? Це... Ні, прям случайно. А. Перечепившись. Було, але був прикольніший момент. Коротше, місто якесь. Так. Не пам'ятаю, зовні місто. Да, окей, і місто. Ми співаємо, концерт, все нормально. Я бачу, так якось таке зал був, типу такий вгору піднімався. Я бачу з кінця залу, якось так впевнено, до мене йде якийсь чоловік років 60. Я думаю, ну окей, я співаю далі, пісня йде, він підходить до сцени, і я бачу, що він щось хоче сказати. Ну, бо там, коли люди просто двіжуються, двіжують, а він отак, коли отак? Він прям йде і видно. Я думаю, ну окей, цікаво. І він піднімає банку огірків і каже, це вам. Я кажу, дякую вам, дуже приємно. Забирає, він каже, дайте, я щось скажу. Він бере мікрофон і каже, я продаю порічки. Якщо комусь треба порічки, 09738. Кажу, ви знайшли правильне місце для себе прорекламувати. Мені здається, він на всіх артистів буде такий, порічка на як так. Так що концерти — це завжди якась супер, якась імпровізація. Бувають такі якісь моменти, що... Ну, це прикольно. Я би не знав, як ти. А в тебе якась була лірична пісня в той момент, що ти? Не вигадаю. Ні? Оце було прикольно. Прикинь, лірична пісня і на фоні огірки. Це романтика. Оце аудиторія, оце я розумію в цьому. Скажи, Ярослав, про що ти найчастіше забуваєш? От є такі моменти, де ти, от, Ярослав такий йде і такий, блін, опять знову це забуваєш. Я стараюсь записувати все, щоб забувати. Якісь просто буденні речі, якісь такі прям дуже, не знаю, забуваю в такий час набрати батькам.
От, це важливо. На жаль. Я просто якось так буваю, що воно несеться, і потім я думаю, блін, я вже навіть днів 4-5 не набирав, нікому не говорив нічого. Хоча я стараюсь часу набиратися. А бувало таке, що під час концерту мама набрала там? Та мене телефон в примерці. А, да? Після концерту мене тьма там всього, я навіть не бачу. Я собі просто подумав, прикинь, що ти, батьки тобі телефонують не можуть, і цей тіп, що 60 років, це був знайомий твого батька, такий, ти, Ярослав, візьми. Набрати бажано. Ну, набери батьків, він чекає тебе. Скажи, будь ласка, я знаю, що концерти, ця творча діяльність, ти оточений дуже різними людьми, навіть зараз все змінюється. Але коли ти залишаєшся сам, і ти, до прикладу, оця ніч, які ти слова собі сам повторюєш, коли ти от наодинці? От суто, про що ти думаєш і взагалі, коли є такий час? Я дякую Богу за те, що відбувається зі мною, за те, що в мене є така команда, такі люди мене оточують, що я точно впевнений, що якби не вони, то я тут з вами не сидів би сьогодні. Так що, да, дякую своїй команді. Мрію, візуалізую, щось складаю, якісь думки, якісь плани, обдумую день, що я зробив не так, що мене було б лучше, що ще з мене було зробити покращити. Просто думаю і вдячний Богу за те, що відбувається. Це круто. І наостанок я хотів би тобі задати таке запитання. Як ти уявляєш свій ідеальний концерт? От, ні, я впевнений, Голубенко, Дові, Івасюк, Дрейк, всі були би присутні на ньому, але як ти взагалі, розкажи, як би ти уявляєш свій ідеальний концерт? Ну, дуже різні бувають концерти перед різною публікою. Не хочеться, щоб це звучало якось там, типу, нещиро і зараз просто наіграно, але для мене дуже цінні і дуже такі щемливі концерти для військових. Або коли я бачу військових в залі, коли видно, як вони прийшли там зі своїми дітьми, дружинами, і коли я бачу такий їхній типу, погляд, що вони стримуються, що вроді би хочуть щось там заспівати, але дуже стримуються. І я думаю, блін, ну от раді вас, хлопці, ми тут зараз це і робимо. Коли там виступаємо в якомусь місті на сході України, десь там біля Кривого Рогу, прям коли ти розумієш, що дуже близько йде лінія фронту, і бачиш людей, які прийшли, і от каже, була у нас в Кривому Розі жінка з чоловіком років 40-50, і вони після концерту відходять і тупо плачуть з чоловіком разом. І каже жінка, що чоловік мій військовий, він дуже давно не був вдома, він тільки приїхав додому на 2 дні, і ми пішли на ваш концерт. Каже, ми відчули себе нам ніби по 18, і ми відчули себе на тій дискотеці колись, коли ми з ним познайомилися, і ми так само танцювали повільні танці під твої пісні, як тоді, 40 років тому, вперше, коли з ним познайомилися. Я думаю, це ми приїхали в місто і дали людям такі емоції. А коли ми там робимо концерти і приходять люди на інвалідних візках, от вчора була дуже дівчина, яка стала, прикиньте, на концерті з інвалідного візка, яка дуже важко ставати, але вона стала, щоб нас побачити, і я думаю, це дуже сильно. Вона каже, що ви там б'є нам якусь мотивацію. Я думаю, це ви нам б'є мотивацію щось робити і рухатись далі. Так що мій ідеальний концерт тоді, коли люди щиро заряджені, коли вони не приходять на концерт, кладу руки і думають, ну що ти там співаєш, давай. Ще дві пісні і все. Так, да, і я вже уходжу. А коли вони прийшли на концерт і просто проживають цей концерт зі мною, я розумію, що час зараз не дуже концертний. І ми не знаємо, як воно буде далі з цим всім, будемо відверті. Але ми стараємося і будемо старатися організовувати це до побіди, прям до останнього. І зробимо на День перемоги 100% потужний оце концерт. Оце буде ідеальний концерт, великий. Мені здається, 100%. Так що, друзі, поки є можливість, чекаю вас на наших концертах, буде більше. В ефірі був подкаст «Мотивація», за мікрофоном Михайло Поп'юк. Як то кажуть, не босими ногами, з порічками біля мене поруч. Як так, Ярослав Карпук. Де люди беруть сили і що їх мотивує? Слухай новий подкаст «Мотивація» на Радіо Сі4.